Вітаю вас, мої сильні! Сьогодні неділя, і ви дивитесь щотижневий випуск новин Церкви Благовістя. Разом із вами ваша Саша. Отож, поїхали дивитись! На цьому тижні 20 місіонерів пройшли практику, захистили та отримали свої дипломи. Це був чудовий вечір звітності і свідчень Божої слави. Ми вітаємо кожного посвяченого випускника, благословляємо місію. І чекаємо вже третій набір Global Vision School. Всіх бажаючих, які хочуть присвятити своє життя Богу, будь ласка, звертайтеся до Яни Пасічної за всією додатковою інформацією. Семінари від капеланів. У нашій церкві пройде дводенний тренінг від капеланів для всіх, кому небайдужі душі військових та їх сімей. 1 березня – загальна інформація про капеланство. 2 березня відбудеться тренінг для військових і госпітальних капеланів. Основний спікер – діючий капелан Олена Леганчук. Разом з нею будуть діючі військові. Привіт, я Олена Леганчук, військовий капелан Християнської служби порятунку. І я запрошую тебе 1-2 березня на тренінг для військових і госпітальних капеланів. Ми розберемо конкретні приклади техніки і технології для роботи з військовими, їх сім'ями, з ветеранами війни. Запрошую також отримати навички по тактичній медицині та разом розберемо питання по наданню ефективної допомоги військовим, ветеранам, їх сім'ям та взаємодії з церквою. Чекаю тебе 1-3 березня. Реєструйся обов'язково. Заплануйте собі, зареєструйтесь 1 і 2 березня. Реєстрація за посиланням у нашому телеграм-каналі Церкви Благовістя. А також вам можуть допомогти Яна Пасічна та Яна Василенко. Не зволікайте і долучайтесь до цього дуже важливого семінару. Бо кожен служитель повинен знати, як служити військовим. Біблійна богословська семінарія. 28-29 лютого пройде дводенна біблійська семінарія з 18 по 20 годину. Проводить біблійну семінарію, як завжди, наша неперевершена Олена Гомила, ректор Харківської біблійної богословської семінарії. Якщо ви ще не відвідуєте семінарію, але хочете вивчати Біблію, вивчати Слово Боже, глибше поринати в знання Слова Божого, будь ласка, зверніться до Наталії Яківни за всією корисною і подробною інформацією. Тема наступної семінарії – служіння Святого Духа. А це були всі новини на сьогодні. Я дякую, що ви були разом із нами. Долучайтесь до Церкви Благовістя. Ми одна команда. Зможемо, переможемо. Разом із вами була ваша Саша. Па-па!